Усім привіт! З вами Марішка Грін та Живі новини. Збираємо урожай синглів та нових кліпів разом. Отже, Alphabet представили нову композицію. Відбулася прем'єра нового треку 50 Cent. Rage Against the Machine презентували концертний кліп. Alphabet представили нову композицію. Музична новинка під назвою Xmas – Let's Do It Again вже доступна для прослуховування на YouTube та iTunes. На перший погляд трек нагадує композицію 80-х. До речі, останнім часом музиканти часто використовують цей стиль у своїй творчості. Даний сингл вже другий за рахунком. Реліз першого «Love See» відбувся у вересні цього року. Повноцінну збірку музиканти планують видати у 2013 році. Лонгплей буде називатися «Express Non-Stop». Американська співачка та акторка Ешлі Тісдейл скандує у Твіттері, ніби вона на сцені. А може вона просто знайшла синоніми чи спільнокореневі слова до «right». Get it right, get it right, get it tight, get it right, get it right, get it tight. Нагадує рання творчість гурту Spice Girls. Swing it, shake it, move it, make it, who do you think you are? А якщо підкласти цю кричалку під Brutal Death? День народження американської R&B та соул виконавиці Жанель Моно дуже скоро. І вона збирається привітати свою маман з цим святом. Тобто, мам, вітаю тебе з моїм днем народження. Якісь ідеї з приводу сюрпризу для матусі Жанель у вас є? Тоді терміново до Твіттеру. Татухи не мають нічого спільного із сатанізмом, заявляє Адам Ламберт у Твіттері. От якщо говорити про грецьку міфологію, погодитися з вами він може. Ну, інколи таке малюють на тілі, шановний Адаме, що у ваших тусовках таке лише Леді Гага може собі дозволити. Завершився третій раунд нашого конкурсу, а точніше реп-батла. І зараз настав час голосувати, адже тільки двоє пройдуть до фіналу, а решта залишиться за бортом змагань. Хто ж переможе? Бетмен чи Шерлок Холмс? Джеймс Бонд чи Остін Пауерс? Іво Бовл чи Таїсія Повалій? Як вам такий початок? І це тільки розігрів. Уявіть, якби такі змагання існували і ви могли обирати собі улюбленого героя, артиста чи просто відому особистість для реп-хіп-хоп змагань. Таке сатиричне відео вже з'явилося на YouTube і вже набрало 700 тисяч переглядів за один день. Подивіться це відео, адже коли вам ще вдасться зайнятися хіп-хопом з улюбленими кіногероями? Відбулася прем'єра нового треку 50 Cent. Репер представив композицію онлайн. Над треком My Life, крім 50 Cent, працювали Eminem та фронтмен Maroon 5 Адам Левін. Реліз довгоочікуваної платівки очікується у лютому і буде мати назву Street King Immortal. Саме для п'ятого студійного альбому написаний трек My Life. До альбому доклали руку такі музиканти, як Кріс Браун, Доктор Дре, Нейо, Трей Сонгс та Аліша Кіс. Отже, новинка повинна бути як ніколи цікавою. Спочатку 50 Cent планував вихід альбому на літо 2011 року, однак через конфлікт з лейблом дата релізу постійно переносилася. У рубриці «Starboard» ми стежимо за головним чартом Billboard. У Billboard Hot 100 все осипано діамантами, ніби на різдвяних листівках. Ріана завжди у тренді. От зараз в магазинах не знайдеш новорічної сукні без пайєток. Ну а в музиці без діамантика. Це вершина хіт-параду Billboard Hot 100, звісно ж. Shine bright like a diamond. У Billboard 200 також відбулися зміни. Taylor Swift посунули солоденькі хлопчики One Direction з хітом Take Me Home. У чарті хард-рок альбом здебютували серйозні хлопці Soundgarden з композицією King Animal. Американські рокери Rage Against the Machine представили нове концертне відео. DVD із записом цього шоу стане частиною ювілейного перевидання дебютного альбому гурту Rage Against the Machine XX Anniversary Edition, реліз якого відбудеться 26 листопада. До перевидання увійдуть фрагменти виступу в лондонському Finsbury Park в червні 2010 року, а також рідкісні демо та бі-сайди і добірка відеокліпів. Нагадаємо, що вище згаданий виступ став актом подяки гурту своїм фанам. Вони запустили акцію в інтернеті з метою повернути один із синглів гурту «Killing in the Name of» на вершину хіт-парадів. 30 листопада в столичному клубі «Стерео Плаза» пройде концерт легендарних рокерів гурту «Сплін». Гурт активно працював над новим альбомом, який вийшов восени 2012 року. Через кілька тижнів гурт дасть концерт у Києві, де безумовно можна буде почути пісні нового альбому і старі хіти. 23 листопада в ресторан-клубі «Толстой» відбувся концерт «Піано Боя». Недарма музикант обіцяв кожен виступ перетворювати на шабаш. Вже з першої пісні прихильники Дмитра пірнули у позитивну атмосферу рок-н-ролу та драйво.
Шуро вкотре довів, що він не тільки професійний музикант, а ще дуже харизматичний актор. Досить таки немаленька сцена все одно здавалася затісною для нього. Чим тільки не радував своїх фенів Піано Бой. І ексцентричні музичні пасажі на клавішах. Навіть фінальний акорд однієї з пісень був виконаний п'ятою точкою. І емоційні гримаси на обличчі, які досить точно підкреслювали зміст пісень. Звичайно ж, фірмові запальні танці сімейного дуету Шурових. Творчість Шурова може зацікавити не лише юних дівчаток та творчу молодь, а й професійних українських музикантів. На виступі були помічені Фагот Станемака та Марічка Бурмака. І слідкуючи за тим, як Фагот жваво підспівував, можна сказати, що творчість Піано Боя для нього добре відома. З вами були новини з Грін Марішкою. Усім гарної порції драйву та якісної музики з живим та емоційним телеканалом Star TV.